У Тячеві чіпорять районну лікарню. В її адміністрації кажуть, до зими готові. Зробити пандус основного ГК корпусу, якого не було. Там практично були тільки рейси, які стояли, по яких не можна було. Програма приймалася, звітування пройшло, але удобств для пацієнтів з обмеженими можливостями не було. Так перед будівлею АГК побудували новий пандус і оновили сходи. Крім того, тут забрукували майданчик, як і доріжки по всьому периметру. Брукувати територію лікарні наразі продовжують. Зараз робота кипить поблизу інших відділень. Днями розпочалася реконструкція акушерсько-гінекологічного корпусу. 3 роки тому назад розірвана угода з попереднім підрядником, який був недобросовісний, не виконував роботи, не освоював кошти. Зараз з обласного бюджету було виділено 932 тисячі, із районного бюджету 300 тисяч. Проведений тендер, оголошений підрядник, який заключена угода, і вони почали по реконструкції. Роботи на першому поверсі, як бачимо, йдуть наповно. Тут, аби знищити грибок, доведеться оббивати стару штукатурку і заново штукатурити стіни. Капітально ремонтуватимуть і 2-й поверх. Там знаходиться хірургія, і 3-й та 4-й поверхи, де розміщений пологовий. Там є заміна дверей, і плиточні роботи, штукатурки, підвісні потолки, але той об'єм. Частково з цього буде зараз виконано, думаю, до кінця року. Наразі ремонт триває і у неврологічному відділенні. Тут бюджетних коштів не використано. Заміна дверей. Зараз іде поточний ремонт коридора, щоб більш-менш створити більш уютні умови для пацієнтів. Разом з тим, окремі проблеми лікарні поки на шляху до вирішення. Проблемою у нас залишається трьохетажне приміщення. Це де розміщено неврологічне на 1-му поверсі, на 2-му – кардіологія, на 3-му поверсі – це терапевтичне відділення. Що ми не маємо там ліфтів. Інфекційне відділення досі залишається чи не найболючішою проблемою у лікарні. Воно роками без капітального ремонту. За останні 15 років в інфекційному відділенні не проводилося жодного ремонту. Ми вже виготовили проєктну документацію, вартість його зараз складає біля. Якщо зробити перерахунок, ще більше буде, тому що ціни вже помінялися в зв'язку з заробітною платою, яка є по ремонтних роботах, а вартість була 4,5 мільйона. Таких коштів, на жаль, у районному бюджеті ми не маємо, ще не можемо, надходжень немає. Проблемою залишається. Однак нещодавно власними силами косметичний ремонт тут провели, чим забезпечили пацієнтам належні умови у палатах. Своїми силами, своїм колективом, самі красили, самі білили, самі шукали майстра. Відділення потребує капітального ремонту. Після того, як відбудеться ремонт, всі відділення Тячівської районної лікарні номер 1 будуть впорядковані.